И соединись с верной работой все в мире единомыслии. Тебе подобается, как слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно, и веков. Господи, помолимся. Господи, Боже наш, отроку патриарха Авраама, шествие Сидоровича, посылаемся с господином Исааку, жену, и ходатайство в отношении учителя Готвей, сам благослови, в помощь восприятия рода чуть-чуть. Блажение все боишься, Господа. Господи, Боже наш, слава Тебе. Подящим тех Его. Наша Богда Марія, випустити сьогодні до нашого храму, щоб ми з вами залишилися однією станеч нашої церкви, станеч звичання. Я думаю, що ви добре подумали перед цим, як прийти сюди. Все обговорили, ніхто вас до цього не заставляв, це добровольно. Але все одно тут, перед лицем Божим, перед лицем ваших вінчальних батьків, ваших гостей, хочу про це вас запитати. Чи маєте ви, Богдан, добру думку і волю взяти свою за дружину Марію, яку вас перед собою? І ви, Марія, чи маєте добру думку і волю взяти свою за мужа Богдана, яка ви бачите перед собою? Все, тепер чую всі, сумнівів ні. Так, всі, подайте. Боже, причистися, тварі садять недобро про отца Адама, за те, чого любив жену пропросимий. Дружка є ще десь одна, щоб потім могли сідніятися, коли буде ваша перемога. Господи Боже, на славу і честю вінчаю їх. Господи Боже, на славу і честю вінчаю їх. Господи Боже, на славу і честю вінчаю їх. Вольми премудрость, вольми прокинь нас во сми, положи ценами цвет камень честный. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во
Он миловременно, брак искания на себе мать Иисуса, тут зван же без Иисуса ученицы его набрат, и не доставшего нового мать Иисуса, на ему. Глагола Иисус, что есть мне и тебе жена, небо приди час мой. Глагола мать его, что вам лежащего в этом задворите. Слава тобі, Христе Боже! И ты, невеста, возвеличься уже Сара, усися, говорит, умножься, уже Рахиль, веселящийся своим мужем, хранящим за дело закона, за ним так благоволит Бог. Господу помолимся. Лишь не забывайте, поки оператори вам не скажуть. Вони тут старші. Можна? Все, задувайте. Так, так, все, можна. Все, мах, все правильно, Богдан. Ставочка на ночь, мы будем говорить. Так, все. Все, где заховать так, чтобы никто. А я даю маму. Я даю маму.